З якими проблемами стикаються цивільні заручники після повернення з російського полону? Вони повернулися на територію України, де в них немає нічого, після полону, з підірваним здоров'ям. І їм відмовляють у встановленні цього факту, оскільки комісія вважає, що недостатньо підтверджуючих документів. Чи складно довести факт перебування у полоні в окупантів і які докази зазвичай потрібно надавати? Жоден заявник насправді не розуміє, що йому робити, а чого саме комісії не вистачило, тобто яких документів докласти. На яку допомогу можуть розраховувати цивільні після звільнення з полону? Такій особі може надаватись щорічна державна грошова допомога у розмірі 100 тисяч гривень на рік. Вітаю, з вами Олена Бадюк і новини Приазов'я. І далі про війну на півдні України. Росія отримає в полоні приблизно 28 тисяч цивільних українців. Про це у лютому на форумі «Україна. Рік 2024» заявив Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він зазначив, що Росія не лише окуповує територію України, а й незаконно затримує, безпідставно звинувачує у злочинах та позбавляє волі українських громадян в окупації. Дмитро Лубінець наголосив, що російська армія затримує цивільних через етнічне походження, віросповідання, переконання і погляди. Ув'язнених піддають фізичному, сексуальному та психологічному насильству. Засуджують громадян України за сфабрикованими звинуваченнями в екстремізмі та тероризмі. Крім того, є випадки, коли українці перебувають в застінках без висунутих офіційних обвинувачень, сказав омбудсмен. Якщо по дітям є якийсь прогрес, по військовополоненим, зрозуміло, є обмінні процеси. Що робити з цивільними? За нашими неофіційними даними, приблизно під 28 тисяч громадян України перебувають в російських застінках. Журналісти, представники місцевого самоврядування, представники церков, міжнародні представники. Дмитро Лубінець зазначив, що українській стороні вдалося звільнити лише 147 громадян, які перебували у незаконному утриманні. Після повернення з полону цивільні можуть стикатися з різноманітними проблемами, пов'язаними з адаптацією до життя. За інформацією громадської організації «Цивільні в полоні», після звільнення їм надають такий самий пакет допомоги, як і військовим. Це кілька тижнів реабілітації, їжа, одяг і зв'язок із рідними. Але якщо військові отримують заробітну плату і вона за ними залишається, то у цивільних, як правило, коштів недостатньо. Часто за полоненими не закріплюють робоче місце, яке було у них до полону. Якщо людина перебувала на окупованій території, то їй нема де жити. Також є брак інформації, куди звертатися за допомогою та що робити далі, кажуть правозахисники. Крім того, є випадки, коли людям, які стверджують, що перебували у російському полоні, відмовляють у визнанні самого цього факту. До нашої редакції звернувся житель села Новорайськ Береславського району Віталій Наконечний. Чоловік – учасник АТО і стверджує, що російські військові затримали його у квітні 2022 року. У полоні він пробув кілька тижнів. Витягують вони мене з буса, виходить, під руки, і задні мені б'ють по голові в затилок з автомата прикладом. І я виключаюся, я просто падаю і все. І починають вони мене ногами вже бити. Лупили, лупили, лупили вони мене, коротше, і я вже спочатку впав, я потеряв сознання. А після цих ударів, як вони почали мене бити, бо там по голові, по ребрам, я зрозумів, що вони мене б'ють. Я вже оклімався трошки, голова вже була побита. Він мені каже: давай, кажи мені, хто там атошники в вашому селі. Я кажу, я не знаю, а тероборона? Я кажу, я теж не знаю. Кажу, нас нема такого. Ви бачите, кажу, у нас не блоків там нема, нічого. Понятно, що пацани були атошники, я ж не здам їх. Потім чоловіка перевезли до Нової Каховки, де утримували в одному з відділків поліції, каже Микола Наконечний. Ті камери вже в аварійному стані. І виходить, я з собою, мене все время це десь дуга підіпруть і б'ють. Підіпруть і б'ють. І виходить, я з собою десь торкнув отоплення, радіатори, це, десь відкрив кран. І мене залило водою ззаді, повністю мене було водою. Оцей кран, коли мене там не шторхали. І він каже: диви, що не діяв. І він мене це шокером. Бабах, бабах, бабах. Я вже все, я вже, коротше, вже не то, що я балака, я вже дихати не мог. Дотягнули до камери, відкрили двері. І... стой. Підтягнули мене до дверей і з носака мене. Бабах. Я баку туди, полетів в ту камеру. Там так йде вікно,
А з вікна виходить як каналізаційна шахта, щоб дихати було в підвалі. Це... І так єлі-єлі та світ попадає. Я впав, стою, з мене знімають той мішок з голови. Я дивлюся, передо мною стоять отак, в два ряда люди. Я думаю, не зрозумів, що це таке. Сам таке в мене состояние, що капець, що за тобою нічого не соображаєш. А це вже сиділи пацани, яких привезли ще там раніше, на 2-3 дня. Такі самі, як оце я. Чоловік розповідає, що його відпустили з полону 8 травня 2022 року. Зараз він перебуває на підконтрольній Україні території і намагається отримати соціальну допомогу. Микола Наконечний звернувся до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, щоб підтвердити факт позбавлення свободи внаслідок збройної агресії Росії. Але він отримав відмову. В офіційній відповіді Мінреінтеграції зазначено, що відповідна комісія ухвалила рішення про непідтвердження факту перебування чоловіка у полоні. Ми звернулися до відомства із запитом пояснити, чому комісія ухвалила таке рішення і яких саме доказів їй бракувало. На момент виходу програми в ефір відповіді ми поки що не отримали. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Юристка громадської організації «Об'єднання родичів політв'язнів Кремля» Катерина Левченко розповіла новинам при Азов'я, що закон, згідно з яким встановлюється факт перебування людини в полоні, не містить чіткого вичерпного переліку документів, з якими має звернутися заявник. Скажімо, з чим стикаються, з якою проблемою стикаються заявники, коли вони отримують так звану відмову, що ця відмова, вона не мотивована. Вони отримують лист від Мінреінтеграції, в якому зазначено, що для прийняття позитивного рішення не вистачило голосів. Ну, тобто вони вважають, що цим самим вони повідомляють щось заявнику. Насправді ж, стикаючись з такою відмовою, жоден заявник насправді не розуміє, що йому робити, а чого саме комісії не вистачило, тобто яких документів докласти. Якби, наприклад, був вичерпний перелік, тобто вони могли б там посилатися, що нема того і того. Є велика категорія осіб, які перебували у заручниках на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей, і яких окупанти відпустили самостійно, розповідає юристка. І багатьом із цих людей відмовляють у підтвердженні факту полону. Ці люди поверталися на підконтрольну територію України через територію Росії, через Європу. Тобто вони повернулися на територію України, де в них немає нічого, після полону, з підірваним здоров'ям, з умовними документами. І їм відмовляють у встановленні цього факту, оскільки комісія вважає, що недостатньо підтверджуючих документів. А, ну, тобто вимагати від людей, щоб вони після пережитого полону ще якось мали проконтактувати з окупантами про своє незаконне ув'язнення і надати ці документи комісії. Ну, тобто це, знаєте, таке абсурдне явище, коли держава не змогла захистити, людина перебувала в полоні, людина втратила дім, повернувшись в Україну, вона має ще щось доводити. Ну, тобто немає сприяння від правоохоронних органів. Для підтвердження факту перебування у полоні потрібно подавати всі докази, які можливо зібрати, каже Катерина Левченко і пояснює, які саме. Це може бути безпосередньо звернення до правоохоронних органів і їх відповіді, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, всі повідомлення Сил безпеки і оборони. Тобто, коли особа стосовно свого звернення або член сім'ї після того, як особа була ув'язнена, звертається до координаційного штабу, Національного інформаційного бюро, до об'єднаного центру СБУ. Ці органи письмово відповідають заявникам, і якщо в них міститься інформація, що підтверджує позбавлення свободи, обов'язково треба надавати цю інформацію. Також дуже важливим є підтвердження Червоного Хреста. Також це можуть бути відповіді від робочих груп ООН, якщо такі є. Обов'язково надавати за наявності, звичайно, документи окупаційної влади та Російської Федерації. Звичайно, вони не можуть вважатись прям документами в розумінні українського законодавства, але вони в своїй сукупності можуть підтверджувати викладені в заяві обставини, на які посилається заявник щодо свого ув'язнення. Документи міжнародних організацій, якщо, наприклад, правозахисних, якщо міжнародні організації проводили якісь розслідування щодо ув'язнення тих чи інших категорій. Часто вони можуть бути з прізвищами, якщо ці прізвища там публічні. Обов'язково ці документи. Також посилання на ЗМІ, і відео, і інші матеріали, як українських, так і
російських. Тобто максимальний пакет документів, які би підтверджували те, що особа викладає в заяві щодо свого ув'язнення. І те, що дуже допомагає іншим звільненим з незаконного ув'язнення, а також тим, хто перебуває в разі, коли звертаються їх родини, щоб ті, хто звільнився, зверталися до координаційного штабу. І повідомляли про інших українців, яких вони бачили в ув'язненні. Юрист Центру стратегічних справ Української гельсінської спілки справ людини Наталя Войнова розповіла, що після того, як людині підтверджують факт перебування у полоні, вона має право на соціальний і правовий захист у зв'язку із цими обставинами. Такій особі може надаватись щорічна державна грошова допомога у розмірі 100 тисяч гривень на рік. Ця допомога також надається членам сімей цивільного заручника під час перебування такої особи в містах несвободи. Крім того, після звільнення цивільного заручника він може отримати одноразову державну грошову допомогу у розмірі 100 тисяч гривень. Якщо особа загинула в місцях несвободи, або там настала її смерть, то родина такої особи також може отримати одноразову державну допомогу. Навіть якщо особу звільнено було з полону і вона повернулася на територію України, але протягом року після повернення через хронічне захворювання або каліцтво настала смерть такої особи, родина також може отримати таку грошову допомогу. Також такі особи мають право на медичну реабілітацію, відшкодування витрат на правову допомогу і низку інших можливостей, розповідає правозахисниця. Дія цього закону поширюється і на членів сімей цивільних заручників. Важливо, щоб вони теж знали про свої права, додала Наталя Войнова. Такі особи мають право на забезпечення тимчасовим безоплатним житлом, якщо вони не мають іншого житла на неокупованій території України або сукупний дохід родини не дозволяє їм винаймати це житло на території України, наприклад. Коли особа була незаконно позбавлена волі і вважалась зниклою, то весь час перебування такої особи в місцях несвободи зберігається її місце роботи і посада. А коли особа потребує реабілітації, то місце роботи і посада зберігаються ще протягом 6 місяців після її звільнення. Безоплатно оформлюються і надаються такій особі паспорт громадянина України, закордонний паспорт. Ця послуга надається безоплатно і протягом 3 і 10 днів відповідно. Можуть бути проведені відстрочення платежів за кредитними зобов'язаннями такої особі або членам їх родини. І не нараховуються пеня, штрафи. Також може бути проведена реструктуризація заборгованості. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової та цивільної інфраструктури, а також житлові райони. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини при Азов'я. З вами була Олена Бадюк. До зустрічі. Новини Приазов'я.